ми вже в маршрутці, в 9-й. З дачі їдемо. Мам! Я щойно був в цьому автобусі, ледь встиг вийти на своїй зупинці. Хлопці, ламайте аварійні люки! В автобусі купа людей, година пік. КамАЗ летів звідти просто на маршрутку. Допомогу визвіть! Де швидка, давай! Лікаря! Хлопці, піну сюди, швидко! Ідіть! Там мої батьки! Та масштабна ДТП сталася на кільцевій дорозі і надовго запам'яталася рятувальникам. Вантажівка зі щебнем врізалася у автобус з людьми і зачепила ще й маршрутку. Десятки людей застрягли у понівеченому зіткненням металі. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Рятувальникам довелося працювати у справжньому хаосі із битого скла, розірваного металу та людської крові. Та найстрашніше, коли на таких викликах у біді опиняються найрідніші. Обережно. Виходьте швидше. Проходьте, проходьте. Заходьте, заходьте. Сплачуйте проїзд. Дякую. У громадському транспорті алкоголь пити не можна. У вас там депо спеціально таких жирних набирають. Ні, ти диви на нього. Оце тебе мати виховала. А пиво ти за її пенсію п'єш? Твоє? Класно. Дуже її. Поїхали! Блін, чекайте! Чекайте, це моя зупинка! Ви до Рахсу їдете? Їдемо, бачиш, написано на табличці, швидше давай! Поїхали вже, поїхали. Що дивишся? На наступний вийдеш. Дивишся. Давай, малий, давай, ти маєш виграти, покажи йому. Я не хочу чистити цілу виверху картоплі. Стоп! Щось мені здається, що я виграв. Малий, я сподіваюся, це... Дівчина дзвонить, а не мама, як завжди. Так, ма... Щодо картопельки. Я люблю підсмажену зі скоринкою, а під кришечку ще трошки чесничку. Ну, а ти додаш, коли будеш нам з Глібом смажити. Тому що в нього 50 відтискань. Я не знаю, скільки в нього, але в Клименка 51. Так, мамо. Привіт! Ми вже в маршрутці, в 9-й. З дачі їдемо. Вже? А чого так рано? Ви ж до завтра на дачі планували бути. Ой, батько мішки з картоплею тягав. Спину зірвав. Ма, я ж просив, почекайте. Я б завтра приїхав і все зробив. Сину, погода чекати не любить. Вон же всі сусіди городи готують. А ми що, будемо сидіти, як засватані? Ну, ти ж знаєш, що в мене за робота. Я не можу просто взяти вихідний і поїхати на дачу. От не слухав нас. Поперся на ту службу. Тепер ми самі на тій дачі, як сироти. І на городі, і на свята. Ма, ну не починай. Мам? Мамо? Алло, мам! Алло, ма, я тебе не чую! Чорт. Що сталося? Я не знаю, я знервила. На даний момент абонент не може прийняти вас. Мам! Мам! Перші повідомлення про аварію диспетчери 101 отримали від свідків буквально через хвилину після зіткнення. Але кожен, хто дзвонив, казав щось своє. Зіткнулися чи то автобус, чи то маршрутка, чи то вантажівка. Було зрозуміло, аварія масштабна, тому на місце виїхали одразу два караули. Ну, кутовий в мене різне було. Але щоб павуків ловити, такого ще не було. Це треба було додуматись, контактний зоопарк з тарантулами. Він не скаже, що фігнею займалися, реально небезпечно.
А ще у нас у відділенні особисті втрати. Мені здається, Макаров форму палить. Так, до речі, а де Макаров? Та десь там обдряхується. Він мені як сказав. Найстрашніший павук той, якого не видно. Ще 20 хвилин. І по домам. Командир, тільки не накаркає. 71-й Сосна, прийом. На розі з Довбунівською та Марченка велике ДТП. Інформація про постраждалих уточнюється. Надходить з різних джерел. Направляю вас туди. Прийнято. Ну, Артем Васильов. Так, слухай, не потякай, шукай ту арахнофоба і поїхали. Макаров, давай, швидко нам треба їхати. Зараз ви секунду зникайте! Нам потрібна допомога! Сідайте, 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 сідайте! Завісара, ви мене чуєте? Ви чуєте? Сідайте її швидше, швидше, швидше! Давайте допоможіть! Знімайте скоріше, ви давайте! Чому? Допомогу визвіть! Швидше, швидше, їй погано! Ви не чуєте? Зараз я не набираю! Сьогодні в мене другий день народження. Я щойно був в цьому автобусі і ледь... Я ледве встиг вийти на своїй зупинці. Дивіться, що сталося. Бачите, в автобусі купа людей, година пік. КамАЗ летів звідти просто на маршрутку. І потім її перекинув. Дивіться, дивіться, дайте. Він жесть просто. Не можу додзвонитися. Буду КД, а трубку ніхто не бере. Слухай, ну це дорога, усяке буває. Може, мережа не тягне, або маршрутка так дринчить, що нічого не чути. А що тоді чув? Стук якийсь, звук удару, зіткнення, я не знаю. Котику, спокійно, не мотивуй. Твої де були? В маршрутці, так? А ми куди їдемо? На ДТП автобуса і вантажівки. Ну все. Летів з того сторони, вгатився в автобус, а він перекинув маршрутку. Це просто жесть. Сосна, Король, ми бачимо у мережі трансляцію аварії з автобусом. Це наш виклик? Так, окрім автобуса, там маршрутка була. Про неї не відразу повідомили. Який номер маршрутки, батьки? 9-й. Сосна, який номер маршрутки, що потрапила у ДТП? 6-й. Ох, щось хороше. Дякую, Сосна, відбій. Слава Богу, це не вони. Чому мам трубку не бере? Потрібна допомога! Хлопці! Ну що ви там стоїте? Сюди, давайте! Сосна, Журавель, у КамАЗа тонни щебня висипались і накрили автобус. Екскаватор висилати? Ні, не треба. Пасажирів можемо зачепити ковшом. Будемо розчищати лопатами. Так ото ви забирай його! Так, капець, я такого ще ніколи не бачив. Тут щебня, наче в кар'єрі. Хлопці, ламайте аварійні люки! Реально стрьомно, чуєш, як наче живцем поховали. Думаєш, витягнемо коли живемо? Макаров, тіпун тобі на язик, давай працюй! В автобусі було людей 20, ну не менше, точно дитина була одна. Скажіть, будь ласка, як цих людей тепер витягати? Що з ними тепер? Тобі що нема що робити? Поліція, заберіть його! Ви не маєте права, не чіпайте мене! Не чіпайте! Сосна, де група деблокації? Під'їжджаю. Прийнято. Командир, очевидці кажуть, що маршрутка теж повна. Що робимо? Так, розриватися не будемо. Додатковий караул вже на під'їзді! Дев'ят! Чорт! Котику, стоять! Заспокойся! Якщо твої батьки направду там, ми мали б взагалі тебе відправити назад! Клименко, відпусти мене! Там мої батьки! І мені потік зараз на інструкції! Інструкції тому і написані, що будь-якій людині в цій ситуації було б пофіг! Ти маєш стояти тут! Всі тут! Я сказав, пусти мене! Іра, у нас проблеми! Ліп, послухай мене! Ліп, подивись на мене!
Може, і взагалі там немає ще нічого, невідомо. Я тебе розумію, але ти мусиш взяти себе в руки. І якщо ти хочеш бути тут, то заспокойся. Я зрозумів. Я в нормі. Сподіваюся, він впорається. Хлопці, готуємось відкривати машину, діставати людей! Батьки лейтенанта Котика ніколи не схвалювали вибір сина. Мати вважала, що професія рятувальника надто ризикована, а батько сподівався, що рано чи пізно Гліб не витримає навантажень і звільниться. Той день і справді став для молодого рятувальника найважчим за всю його службу. Тут із дитина була. Ви бачили дитину? Дитину бачили? З мамою, дитина. Цілі. Так, хлопці, розчищаємо видиму частину автобуса, розділяємось. Ви розгрібаєте щебінь. Макаров, розбивай скло, діставай пасажирів. Я з командою дислокації дістаю водія. Давай, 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 давай! Пацан, як тебе звати? Юра. Юрчик, відвертайся! Хлопці, там витягайте. Хлопці, лопати на бусі! Хлопчик, давай, черпі! Ти і ти можеш, Юр? Так, давай, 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 давай! Обережно! Тримай, все, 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 клади його! Во, є, є! Так, руки, давай! Давай, Юрчик, голова обережно! Опа! Ручку, ручку, ручку! Ручку дай мені! Медики! Пацана забирає! Хлопці, лопату на бусик! Так, обережно! Не заважайте, будь ласка! Давай, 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 Макаров, швидше! Оксана, повідом дівчатам на ОКЦ! У нас постраждалих набагато більше, ніж ми очікували. Я зрозуміла. Я знаю, Боже! Та моя маленька сестричка, будь ласка, потіть мене туди! Ми всіх витягнемо. Зараз заспокойтеся, добре? Дивіться на мене. Дихайте, дихайте. Я вам обіцяю, ми всіх витягнемо. Тихо, тихо, тихо. Вона маленька! Я зараз позвоню, а ви будете дихати, добре? Я зараз позвоню по телефону, а ви стійте тут зі мною і просто дихайте, добре? Дихайте. Тихо, тихо, тихо. Черговий диспетчер, Оксана Доля, психолог. Ми прибули на місце ДТП, тут дуже багато постраждалих. Необхідно відкривати гарячу лінію, тому що треба надати інформацію родичам. Вас зрозуміло. Вам погано? Що з вами? Лікаря! Дихайте, дихайте, дихайте. Дивіться. Дихайте. Вона знепритомніла, давайте. Тихо. Все добре, подивіться на мене. Ви знаєте, де ви? Спокійно, спокійно, повільніше дихайте. Да тихо, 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 не так різко, не так різко. Лікаря, подивіться це! Давай, давай! Командир, готовий, давай! Допоможіть! Допоможіть! Підійдіть, будь ласка! Це рятувальники! Ми зараз вас витягнемо! Підійдіть, будь ласка! Я зараз буду розбивати скло! Добре! Підійдіть! Прикрийтеся! Прикрийтеся всі! Прикрийтеся!
давайте. Обережно, обережно. Тримайтеся за мене. Тримайтеся. Хлопці, допомагайте. Можете йти. Давайте, давайте. Все, я сама, ви наступились. Ходімо, ходімо, помаленьку. Давайте, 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 давайте. Так, котику, тут хлопці самі, давай за мною. Давай вперед. Вперед. Алло. Аля. Аля, ти де? Що сталося? Степа. Тут я. Ти як? Ми живі. Живі, хіть. Степа, мені плече болить. Потерпи, сонечко, потерпи. Котику, зрізаємо двері, притримай. Ага. Допоможіть, будь ласка. Допоможіть. Обережно. Папа. Давай ще один. Вася, допоможи! Дякую. Зараз вас заберуть. Допоможіть. Вася, допоможи, обережно. Допоможіть. Допоможіть. Ну що там? Ріжемо далі. Увага! Маршрутка на газових балонах. Я бачу подряпини і вм'ятини. Терміново сюди пінні вогнегасники. Будемо заливати балони піною. Газові балони на перекинутому автобусі змусили нас хвилюватися. Зазвичай вони витримують величезне навантаження і удари в тому числі. Однак прямий удар під час руху на швидкості міг потоншити їхні стінки та призвести до витоку газу. І найменша іскра могла спричинити вибух. Тому про всяк випадок ми залили їх піною, щоб створити захисний шар, який не даватиме доступ кисню. Обережно, обережно, сліду. Що там у вас? Вася, давай спробуємо. Давай спробуємо. І раз! І раз! Давай розжимний. Давай. Ні! Так, ну а тепер спокійно по черзі всіх виймаємо. Тут дитина без свідомості. Ага. Жива! Комірець! Дякую. Так. Тримайся, тримайся, дитинко. Тримайся, обережно. Тримайся, тримайся. Зараз витягну. Котику, бігом сюди! Давайте, давайте зі мною, давайте. Приймаю. Пішли, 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 пішли. Що, до своїх вже побачив? Котику. Ні. Ні, ну нічого, зараз. Зараз знайдемо. Давай, давай. Молодці, пенсую, обережно, обережно. Є. Зафіксували. Опа. Котику, приймай. Забирай. Що там далі? Моя Григорівна, звідти краще діставати? Чи звідси? Тут прямий доступ. Буде легше реанімувати. Ну? Йому вже пізно. Дідько. Макаров, давай витягати людей! Швидко! Кутовий, допоможи йому! Так, хлопці, давайте сюди ноші! Зафіксуйте цю шию. Давай, так, давай, хто давай, може давай, встати? Обережно, приймаю. Давай, давай. Держу, приймаю. Що? Обережно. Обережненько. Все добре. Пацан, вставай, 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 давай! Андрюха, ти? Макаров. Нормально? Нормас? Да, ти, да. Ти в порядку, вставай? Що, да. Да, да, давай, в швидку. Я допоможу. Я сказав, виходь до мене. Я сказав. Фіксуйте.
Обережно, обережно! Пацани, є ще ноші! Піднімай ноги! Є ноші! Медики, другі ноші! Є у вас! Давайте тягніть сюди! Макаров! Тримай бандаж! Да. Вже є, є, є! Вже я взяв! Давай, готуємося приймати! Так, є! На ноші її! Давай, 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 давай! Виявилось, що один із постраждалих був однокурсником лейтенанта Макарова ще в Академії ДСНС. Але рятувальником той хлопець так і не став, бо за кілька місяців до випуску медкомісія виявила у нього серйозне захворювання. Того дня Андрій отримав реальний шанс довести в першу чергу собі, що готовий до будь-яких критичних ситуацій. Хлопця в цю машину! А дівчинку в ту швидку! Рібенку мірять! Боже, цей чортів щебінь! Тобі ще пощастило. А личко воно заживе. Ось, подивіться. Наша кондукторша точно з розуму з'їхала. Боже, який жах. Доля, Ромашова. Прийом. На зв'язку. Підійди сюди до швидкої. Потрібна твоя допомога. Прийнято. Що це робиться? Люденьки, рятуйте. Тут. Підійди до жінки. Здається, кондукторка. Зрозуміла. Як ви себе почуваєте? Хто? Я психолог ДСНС, мене Оксана звати. Вам погано? Може, лікаря? Давайте до лікаря поїдемо, давайте. Потихеньку, потихеньку. Можете йти? Не дивіться туди, не треба. Пішли. Пішли, дихайте. Дихайте глибше, спокійно. Пішли, пішли. Сидіться. Отак, обережно. Лікарі! Зараз давайте водички поп'ємо. Водички поп'ємо і лікар підійде, добре? Ну, все, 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 все буде добре. Пустіть мене, будь ласка, мені треба йти шукати. Що у вас трапилось? Давайте я вам чимось допоможу. Боже, на що я пішла в ці кондуктори працювати? У вас нічого не болить? Все добре? Та яка різниця? Третину грошей ледве назбирала. А, то ви касу свою загубили? Так. Оце все порозсипалось геть. І барсетка десь поділася. Якщо знайдете, скажіть. Звісно. Бо ви мене тут тримаєте, а там люди вже все позбирали, мабуть. Я вам все скажу, тільки вам зараз краще відпочити, чуєте? Ага. А платити гроші ці з мене потім знімуть все до копійки. Давайте ми зараз, знаєте, як зробимо? Ми разом подзвонимо вашому керівнику, і я все йому поясню, добре? Вони тут! Сюди! Тримаю, тримаю. О, Богу, ви живі. Мам! Мам, та це я! Це я, Гліб! Стюп! Гліб! Тримай, тримай! Тримай! Цього, так? Боляче! Боляче! Тихо, мам, тихо, я... Боляче! Тут! Пити! Пити! Мам, дивись на мене! Дивись на мене! Все буде добре! Тобі не можна пити! Хлопці, допомагайте! Я. Тату, як ти? Ночі сюди! Зараз ми спочитимо. Скоріше! Десятка! Десятка, давай! Тихо, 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 не так різко, не так різко! Ей, де ваша дитина? Ей, ви як? Давайте виходити. Де малий? Так, шановно, давайте на вихід, давайте, давайте, давайте. Твою мать. З нею була дитина, бат. З нею був малий. Дюха, ти що, глючиш? Де ти з нею був малий, точно, повню малого. Я його знайду зараз. Командир, у нас в салоні мертва жінка. Каже, що з нею була дитина. Ніхто малого не виносив, ні? Ні, не виносили. Шукайте дитину. Матір дістанемо останню. Обережно, обережно, обережно! Так, спокійно, спокійно, спокійно! Взяв, прийняв! Ножиці сюди, негайно! Тихо, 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 мам. Хлопці, заходьте з того боку! Давай, давай, сюди ближче, забираємо ось цього, давай! Зараз, витягнемо, мам.
все нормально, тримайся, тримай себе в руках. Обережно! Голову тримай, давай, давай, тримай голову. Зафіксоване, є. Так, хлопці, фіксуйте поручень з того боку, я буду тримати тут. Починай. Давай. Є? Вася, ноші давай, ноші! Хлопці, фіксатор на шию! Малий, ти як? Я хочу до мами. Все буде добре. Давай вилізай, тут стільки всього цікавого. Пожежні машинки, поліцейські машинки, КамАЗ. Мамо, теж покатаєте? Так, так. Правда? Да. Не плач. Якщо вилізеш, покатаємо тебе на пожежній машині. І маму. І маму, так. Да. Давай, давай. Давай. Макаров! Макаров, я знайшов малого. Машинці. Красавчик, ще трошечки попав. Ще трошечки потерпи. Шановні громадяни, будь ласка, відійдіть назад. Його будуть судити. Його будуть судити. П'яний. Він же ж п'яний. Вбивця в нас дітей вбивав. Доки рятувальники намагалися якомога швидше дістати з понівечених автобусів людей, розлючений натовп свідків трагедії та родичів потерпілих накинувся на водія вантажівки. Люди прагнули самосуду. Адже саме вантажівка зі щебнем за свідченням очевидців спричинила те трагічне ДТП. Має Григорій новий спецен. На перший погляд, все ок. Зараз подивимося. Ага. Так. Непритомний? Йому, напевно, з непритомний покинь. Так. Рана на лобі. Так. Зіниці різного розміру. Ну і що це, струс мозку? Аби тільки це. Рідини в носі не бачу. Треба забрати його якнайшвидше. Слухай, родичі якісь є? Ні, мами немає. Камнем скромні влучила. Бідний хлопчина. Слухай, вони його лінчують там зараз. Ніхто нікого не лінчує. Дивіться! Дивіться! Хлопці, будь ласка! Так, так, стоп, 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 давайте заспокоїмось, давайте без кіпішу. Стоп, стоп, давайте без кіпішу, давайте кожен робить свою роботу, поліція з ним розбереться, так? Ми все розуміємо, мужики, ну, тут і так проблем вистачає. Окей, давайте, видихаємо, у нас тут і так справ багато. Все, чуваки, потерпіть. Влади, що ти, давай, там ще жінка, вона непритомна. Андрюха, що заглючило? Давай, нам потрібна допомога, братик. Я тут, я готовий. Давай, братик. Доля, Ромашова, прийом. На зв'язку. Оксана, у вас на гарячій лінії не було дзвінків від людей? Не шукали жінку з маленькою дитиною? У мене загибла. Її сина відправили в реанімацію. Потрібно знайти батька або когось з інших родичів. Я передам нашим, Майя Григорівна. Але у нас тут інша проблема. Родичі загиблих хочуть линчувати водія. Не дивно. Під час ДТП, в яких гинуть люди, ми часто стикаємося з неконтрольованими емоціями, з бажанням вчинити самосуд. На місці тієї ДТП розгніваний натовп хотів лінчувати водія вантажівки. Саме він не впорався з керуванням і спричинив таку масштабну аварію. Це все водій. Тормозного шляху не було взагалі. Він навіть і не думав тормозити. 100% бухий був. Ну, а тепер йому допомагати будуть. Гей, стрімер! Паніку не наганяй! Його провина ще не доведено! Шановні! Шановні, розійдіться! Розійдіться! Ви не маєте права! Послухайте мене, будь ласка! Ви не маєте права! Його провину ще не доведено! Заспокойтеся! Хто ви така? Я психолог ДСНС. Мене Оксана звати. А вас як? Михаїл. Дуже приємно, Михайло. Послухайте мене. Ще ні, так не було. Адвокат є, га? Послухайте мене. Це кров не висохла. Ваш адвокат є, га? Я не зацікавлена особа.
Послухайте, ваші рідні не хотіли про себе такої кривавої пам'яті. Завтра ви будете про це шкодувати. Ви не тут читаєте за худобу чи що? Ні, ви не худоба. Слухайте, ви не худоба. Саме тому, давай, дайте медикам зробити їх роботу. Хай він виживе і потім за все відповість. Пам'ятаєте, як у Харкові було? З водійкою, пам'ятаєте? Ви можете зробити громадський нагляд. І тоді жоден суд не дасть йому умовно. Я вам обіцяю. Розходьтеся. Розходимось, люди. Все буде добре. Психолог ДСНС недаремно згадала ту гучну аварію у Харкові 2017 року. Автомобіль «Лексус», за кермом якого сиділа 20-річна Олена Зайцева, виїхав на перехрестя на червоний сигнал і зіткнувся з іншою автівкою. Від удару на шаленій швидкості автомобіль винесло на зупинку громадського транспорту. Загинули 6 людей. 5 опинилися в лікарні. Резонанс був настільки потужним, що справедливого вироку для винуватців ДТП вимагала вся країна. Так і сталося. Обидва учасники тієї аварії відбувають покарання у колоніях. Згадка про той випадок дозволила психологу ДСНС стримати натовп і не дати вчинити самосуд над водієм вантажівки. Обережно. Давай. Так, давай. Тримаємо. Давай, обережно. Медики, приймайте. Зараз тебе відвезуть у лікарню, а я скоро під'їду. Добре? Син. Тихо, мам, не витрачай сили. Ти пробач мені. Хіба я колись думала, що ти нас з батьком рятувати будеш. Мабуть, вже тоді хтось згори бачив цю аварію. Так, треба їхати. Давайте, понесли. Все буде добре, мам. Ти тільки тримайся, добре? Тільки обережно, хлопці. Я скоро до тебе приїду, мам. Тільки тримайся, мам. Що зі Стьопою? Не хвилюйтеся, з ним все буде добре. З ним наш найкращий рятувальник, ваш син. А я йому такі скандали катала, коли він в академію вступав. Паспорта ховала. Буває. Мої батьки теж були не в захваті від мого вибору. Тепер я вдячна Богові, що так все сталося. А Глібка з дитинства такий, то кошеня з дерева зніме, а сам руку зламає, то собаку з ополонки дістав, а потім в лікарні з запаленням легень. Ну, принаймні, тепер він знає, як це робити безпечно. Головне, бережіть його. Ви ж, мабуть, теж. Мати. Я вам обіцяю. Поїхали. Так, а чого ти про батьків не розповідала? Ну що, тату, все буде добре. Зараз ми тебе витягнемо, а на майські вже будеш картоплю саджати. А брехати, синку, так і не навчився. Все так погано. Король Котик, потрібен парамедик. Зараз буде. Чого страшного, тату? Просто треба спочатку знеболити, а потім вже на ноші. Гліб, що з новою? Тату, не буду брехати. Погано. Але я вірю, що все буде добре. Все буде добре, тату. Де парамедик? Тримайся, тату. Синку, зовсім дорослий став. Справжній чоловік. Тримайся, тату. Тримайся, тату. Вже скоро.
Глянь, водій просто камікадзе. Воно вже закріплено, аби як. І обладнання таке, що воно не сьогодні-завтра, воно б вибухнуло. Перше, що ми робимо на ДТП, це від'єднуємо акумулятор, щоб запобігти загорянню. Той виклик не був виключенням. Але, на жаль, ще до знеструмлення загорілася проводка, яка була захована глибоко під сидіннями. Це загоряння стало неприємним сюрпризом для нас і, на жаль, не єдиним. Всередині перекинутого автобусу був ще один газовий балон, схований всупереч техніці безпеки під пасажирськими сидіннями. Як потім виявилося, у цьому балоні зняли внутрішній запобіжник, який блокує виток газу. Це роблять, аби входило більше пропану. Його в балоні було небагато, але й однієї іскри вистачило для потужного вибуху. Треба салону глянути, чи немає там ще якихось сюрпризів. Ага. Гена, газом пахне. Климанко! Командири, потрібна допомога! Тихай! Я без тебе нікуди не піду! Тату, давай спробуємо! І раз! Хлопці! Тримайся! Давай, разом! Хлопці, вкуті з цього боку! Давай! Піну сюди! Хлопці, піну сюди! Швидко! Подавайте, давайте! Клименко, качай! Швидше, давай, давай! Котик, ти як? Є! Котик, ти живий! Ген, ти чого? Це ж лише скло тріснуло. Бережи ногу, Бог береже. Скільки ти важиш? Кілограмів 100, напевно? Макара, тут ще одна людина! Давай, давай, давай! Ох, його тут ще й привалило! Давай, зачепився, стоп, зачепився! Давай, давай, хлопці! Давай! Так, браті. Ні-ні-ні-ні, все. Хлопці, ноші несіть! Потрібно тіло забрати! Тюха, давай, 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 давай сюди. Да, взяв. Взяв, ходи! Давай, давай, давай. Взяв, давай. Взяв. Розвертай. Розвертай на себе. Не, да. Приймай. Що це? Так, ладно. Продовжуємо, може є хтось ще живий. Андрюха! Андрюха, Андрюха! Марія Григорівна, швидко в автобус, тут епілепсія! Медики, сюди! Андрюха, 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 Андрюха! Так. Це Глебік. Так. Все, молодець. Ну, швидше, де ноші? Де ноші? Так давай, Макаров, вставай під нього, клади. Можна. Беремо, бери там за голову, я за ноги. Давай. Тримай її. Все, руку, так. Є. Перехоплюйте! Правильна перша допомога при епілепсії – це дві прості дії. Достатньо перевернути людину на бік та покласти щось м'яке під голову, щоб уникнути травми. Не треба розжимати зуби чи тягнути язик. Напад має минути без вашого втручання. Нічого не чудно, і що вони тут? А ви чого тут? Там наш. Хто? Одногрупник мій з академії. Та куди він служить? Він нічого не говорив. Нічого не казав, бо його комісували. За станом здоров'я? Тому що дурачок. Він епілептик. Приховав на вступі і... Ясно. Поперли з академії. Да, не після того чувачка рознесло. Після такого
Я б ще довше відходив. Та, ну, я б не сказав, що він відійшов. Ну, хлопці кажуть, що він зі своєю малою розростався. Типа, кажуть, вони одногрупники. Як це, вона в академії? Він ні, ну, блін. А дозвольте. Ну, нарешті. Ти головою думаєш? Так себе не берегти. Тебе як звати? Андрій. Ой, вийду на дві хвилинки. Руки трусяться. Дякую. А ти, Андрій, сьогодні не просто так життям ризикував? М? Я не зробив нічого особливого. Та ні. Ти нам дуже допоміг. А тепер, я думаю, настала наша черга допомогти тобі. З тебе вийде дуже хороший рятувальник. Це все в минулому, і я сам вирішив, що робити. Ну, знаєш, рятувати життя можна ж не лише фізично. Вон взяти мене, чи Маю Григорівну. Хіба ми не рятувальники? Рятувальники. І ти рятувальник. Окрім тебе, ніхто того малого і не помітив. Не треба так, все би там помітили. Ну, можливо, але ти був першим. Чомусь мені здається, ми ще побачимось. Бувай, рятувальнику. Та все з ним буде добре. Ходів. Ну що, ходімо глянемо, що в Карольський момент. Коротше, добре, що все добре. Добре, синку, що ти в нас такий впертий. Трусилися ми над тобою, трусилися, ти все одно виріс таким крутим. Крутим рятувальником. Дякую. Ви вже прослідкуйте за ним. Ну, тату. Особисто перевірятиму, щоб він вдягнув каску і пообідав. І шапку хай під каску. Дякую. О, мене збори. О, бери. О, колеги. Привіт. Як батьки? Нормально, батьки. Тут. Що ж, поїхав. Давай. Привіт, привіт. Як ти, малий? Воу, стривайте, стривайте. Ірина Вікторівна, а можна я з батьками? Ну чого стоїш, стрибай. Давай. О, все нормально. Давай, ти добре стрибаєш. Віджимайся так собі. Та Клименко, ти як завжди. Дякую вам. Давайте. Давай. Фу, ну слава Богу, що так. Є. Денек, конечно, сьогодні. День. Зате попрацювали добре. Бо ми крута команда. Мати рятувальника Гліба Котика після операції на плечі отримала інвалідність. Його батькові лікарі ледве врятували ногу. Але той випадок змінив їхню думку про роботу сина. Тепер вони з гордістю розповідають про той день, коли він врятував їм життя. Внаслідок ДТП загинуло 7 людей. Ще 30 отримали травми. Водія вантажівки засудили до 10 років позбавлення волі. А однокурсник Макарова Андрій згодом вступив на факультет психології. Він зрозумів, що рятувальником можна бути і в цій професії. Ви дивилися виклик. Будьте пильні та обережні. І пам'ятайте, у кожної біди своя передісторія.